За міжнародними науковими даними, нині у світі народжується одна дитина з аутизмом на 56 немовлят. А 10 років тому співвідношення таких дітей було 1 до 100. Розповідає директор Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак. За її словами, з метою поширення знань про аутизм вирішили провести інтерактивний урок-флешмоб. Під час виконання завдань уроку потрібно було зробити фото і поширити його в соціальних мережах з хештегом «Ми різні 2019». Ніж таким способом, показавши, що я теж долучаюсь, я хочу зрозуміти, в чому є проблема, в чому є нюанси. Потрібно володіти хоча б певними навичками цієї толерантності. Ну, зараз ми на такому етапі, що ми цьому всьому вчимося. Олена Камінська сама виховує 11-річного сина аутиста. Прийшла на захід, щоб поповнити свої знання про аутизм. Розповідає, з першого класу її Даніель відвідував звичайну школу, мав друзів. Проте останні півтора року навчається вдома. Дуже багато читаю. Зараз перейшли просто взагалі повністю на книжки всі і дуже багато читаємо. Є дуже великий потенціал в ньому, в навчанні все, але потрібно знайти іменно його вчителя. У нас був дуже гарний, класний керівник, яка дуже вміла побудувати відносини між дітьми, і діти були також дуже гарне ставлення з усіма. Основні ознаки аутизму – це порушення комунікації, оскільки такі діти сприймають світ по-особливому, по-своєму. Тож і спілкуються з оточуючими по-своєму. Про це каже вчитель-дефектолог дитячого садочку номер 45 Юлія Барабаш. За її словами, діти-аутисти не несуть небезпеки, а прояви агресії через нездатність дорослих їх зрозуміти. Я думаю, що будь-яка дитина хоче жити, комунікувати з оточуючим світом, це більше питання до нас, що ми не вміємо з ними комунікувати. Дітки з аутизмом були б вдячні, коли б їм було комфортніше. Тому я за їхню соціалізацію, але таку комфортну для дітей. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.